Російська опозиція каже про те, вона відмовляється від відповідальності Росіян в цій війні. Росія в тому стані, в якому вона є, вона завжди буде хотіти сильної руки. Смислова війна завжди, скажімо, направлена на розмивання національної ідентичності. В корумпованій країні жити можна, а от в окупованій ні. Вітаю, я Мирослава Марква із VoxCheck і це подкаст Поговоримо, де зазвичай ми розбираємо найбільш поширені міфи і стереотипи із найбільш поширених сфер нашого життя. Але сьогодні ми будемо говорити навіть ширше: ми поговоримо про інформаційну і смислову війну, яку Росія розгорнула проти українців. І допоможе нам у цьому Рена Марутян, докторка наук з державного управління і професорка КНУ імені Тараса Шевченка. Вітаю пані Рено. Доброго дня. Дуже дякую, що завітали до нас. І почнемо, я думаю, з такого найцікавішого факту одразу перед подкастом ви мене поправили, що війна не інформаційно смислова, а що це два окремих поняття. Чи могли б ви, будь ласка, розповісти, чим вони відрізняються, і ось власне в чому їхні особливості? Дякую, по-перше, дякую, що запросили. Завжди потрібно е, публічним інтелектуалам потрібно займатися, скажімо так, про якусь просвітницьку Тому з задоволенням завжди погоджуються на такі інтерв'ю. Що стосується відмінності між інформаційною та смисловою війною, ми повинні зрозуміти, що е, колишній термін, який був дуже стереотипізований во всьому світі, про те, що хто володіє інформацією, той володіє світом, він вже застарів. Якщо ми кажемо про інформаційну війну, то це феномен. Десь середини кінця ХХ століття, в ХХІ столітті ми можемо казати, що з'являється смислова війна, тобто є простір ведення війни, є фізичний простір, є інформаційний і є віртуальний. То або ми можемо іноді ще назвати когнітивною війною, тобто війна, яка знаходиться в скажімо, в смисловому в пізнавальному е, полі нашої свідомості тобто, це те, як ми пізнаємо світ. Якщо інформаційна війна вона е, впливає на те, як ви е, формуєте свою суспільну думку, то смислова війна вона впливає на ваше переконання, на більш складні речі, на те, які цінності цінностями ви будете користуватися в своєму житті, там відповідно, е, відповідно скажімо так, е, що стане основою вашої національної ідентичності. Смислова війна. Завжди, скажімо, направлена на розмивання національної ідентичності, на те, що ви почали, наприклад, бути представником русского міра. Тобто і вона працює надовго, це такий пролонгований ефект, і вона йде в фоновому режимі, наприклад, через методи інтертеймент, коли ви не розумієте, що на вас впливають. А інформаційна війна це пропаганда, наприклад, це якісь там конкретні інформаційні акції, і ти розумієш, що в даному випадку ти дивишся російське телебачення, або ти слушаєш якогось там російського е, технолога або журналіста, і ти розумієш, що на тебе впливає. А смислова війна, вона відбувається. Ця фоновому режимі, коли ти не відчуваєш, що на тебе впливає, і тому наслідки її набагато ширше, набагато страшніші. І ще один момент, що солдатами інформаційної війни, як правило, є журналісти. А скажімо, ті, хто просуває смислову війну, це люди, таких, знаєте, представники культурної сфери більше. Це режисери, це можуть бути е, сценаристи, це може бути і політехнологи. Е, тобто там е, і цільова аудиторія в інформаційній війні це дуже конкретні люди, які дивляться, наприклад, російське телебачення. Або є вже, скажімо так, налаштовані на сприйняття інформації такої, більш те, що відповідає їх е, поглядам. А е, цільова аудиторія смислової війни це все суспільство, починаючи з дітей, закінчуючи там людей вже достатньо з такого серйозного віку. Давайте для наших глядачів, ось, можливо, якийсь дуже простий такий приклад вкинемо. Який, наприклад, фейк чи тема це інформаційна буде війна, а яку тему використовують якісь знову ж таки фейки для смислової, ось на дуже практичних прикладах. Е, дивіться, є поняття і ПСА, і ПСО. Інформаційна психологічна акція і інформаційна психологічна операція, наприклад. Да? Пам'ятаєте, там той же сп'ятий хлопчик. Да. Так. Це була інформаційна психологічна акція, одноразова. Вона, до речі, досягла своєї е, тому що дуже часто ми думаємо, що якщо ми потім спростували це. То uh, це вже не рахується. Mm -hmm. Ні, то на той момент uh, була конкретна мета: наприклад, там uh, ну, спотворити імідж українського військового, да, його дегумунізувати, uh, приватіти його такої діади, який може там знущатися над дитиной, Да, І на якийсь сегмент, скажімо так, цільової аудиторії це вплинуло. Давайте скажемо, як там в 2014 році, давайте згадаємо, як там нас наші військових зустрічали там, на Донбасі, на українській території Донбаса, які там спротив був да, частковий, ми пам'ятаємо, там, як е, зупиняли українські танки, саме тому, що весь цей час там проводилися такі інформаційно-психологічні акції, які, скажімо, дегуманізація по поманіздегуманізації української армії і солдатів. Коли ми кажемо про смислову війну, то uh, цим методами uh, відбувається куль... скажімо, там культура працює, там може uh, бути релігія працювати. Тобто, це методи інтертеймент. Якщо ви дивитесь, наприклад, довгий час російські серіали. Інтертеймент, тобто розвагається тобто розважальна да, розважальний контент, який ви звикли ви дивитесь, наприклад, uh, Машою відметь. Да, ви дивите, ви сідаєте з дітьми і показуєте їм мультфільми, Оце це вже смислова війна, тому що ті смисли, які там запаковані, ці э, російські, в тому числі там маша бігає в цьому кашкеті, НКВДшному розумієте, і взагалі її поведінка. Це абсолютна поведінка російського такого окупанта, да, який прийшов до будівлі цього гарного відмедика, і там все рушить, знущають, знищують і нічого не можна зробити і. Більше того, діти починають наслідувати цю поведінку, тому що є дослідження, до речі, наших дитячих психологів, які кажуть, що це просто ну, руйнує дитячу психіку, тому що вони починають це повторювати. Так само, коли ви дивитесь фільми про російських там, військових, там, про 9-го рота Бондарчука, і ще якісь фільми э, російські, і там йде, що? легітимація э, російських військових. Або якщо дивитись там не знаю, слово пацана, наприклад, да, то це легітимація кримінального світу взагалі, да, це повернення нас в той простір, тому що це ностальгія за радянськими часами. Тому що якщо ми візьмемо чоловіків десь там 40 плюс 50 плюс, у них теж саме може бути, коли вони ж ми жили в одній країні радянський союз, так само вони це пам'ятають. Це все одно праця на якісь романтизацію, повернення в твоє молодість, твоє дитинство і так. Інше. Тобто, а, тому ми кажемо про те, що саме культура, релігійні стосунки, скажімо так, те, що російська православна церква робить на нашій території, це все впливає на цінність на орієнтіри. І тому смислова війна вона страшніша, ніж, наприклад, інформаційна. Розумієте, Ви можете почути якусь інформацію, навіть фейкову, завтра ви її забудете, тому що такий поток інформації йде, що людина вже зараз захищається від інформації. Якщо я спитаю вас, що було там не знаю, в Фейсбуці або в Єдиних Новинах два дні тому, яка новина була, ви ж не згадаєте, тому що зміна суспільної думки суспільна думка дуже швидко змінюється. А от переконання цін. Цінності, орієнті якісь релігійні, вони передаються через покоління в покоління. Давайте скажемо про те, що радянський союз з його цінностями вже немає його більше 30 років. А у нас є такі, вибачте, слово, як савок. Наприклад, да це що значить савок? Це людина на сі радянських цінностей. Тобто вже немає 30 років країни, а він тому, що його так виховали на радянських фільмах, на радянських мультфільмах, на радянській діалогії. І він до сьогоднішнього дня, скажімо так, є він продукує ці цінності, і він не може жити в цьому суспільстві. Його хоче повернення в ті цінності, до яких він звик. І от це була смислова війна, безумовно. Ми ще повернемося до поняття смислової війни і ціннісної, але ось тут хотілося уточнити. Ви згадали, що є окремо інформаційно-психологічна акція та операція як два окремі терміни. Так. А тут в чому відмінність? Е, в часових рамках, скажімо так, акція вона одноразова, операція вона пройшла, а операція вона може складатися з різних акцій скажімо так, і тривати, якщо акція це тактичний рівень, скажімо так, то інформаційна психологічна операція може бути і оперативного рівня, і стратегічного рівня. Взагалі, якщо ми кажемо про... Публіцистику і журналістику, то дуже часто використовується це слово інформаційна війна, наприклад, да? а спеціалісти, які займаються там сектор безпеки, оборони, це більш професійний терміни. Інформаційна психологічна операція. Вони їм більше Ну, ви не зустрінете десь там в аналітичних записках сектор представників сектору безпеки слово інформаційна війна. А як правило, це буде і ПСО, і ПСА. А якщо так на прикладах того, що Росія проти України робила що і ПСА, а що і ПСО. Ну, я, я... Наприклад, хлопчик розп'ятий да, і да. пса, а і псо це а, який і псо, це потрібно? може бути. Наприклад, е якщо вони е прованговане е в, в часі, е це може бути, наприклад, як в Севастополь приїжджали з концертами. Російські е співаки давали концерти. І це був, наприклад, День Росії в Криму. Да, Культурний проєкт Фестиваль День Росії. Це абсолютно інформаційно психологічна операція. Тобто привозяться представники цих культур, відомі люди, які мають масу прихильників, вони співають російські пісні і погружають скажімо так, жителі Криму вот в цей контент російський. Тому що дуже часто вони співають, що? Вони співають фільми за Росію, наприклад. Да? Там Газманов приїжджав, там Росія вперед там і таке інше. Тобто э, і ПСО воно може бути. Повторюватись, якщо це стратегічне ІПСО. Це може бути якісь, наприклад, ток-шоу ті же, в, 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 в засобах масової інформації, які там російські, якщо ви дивитесь. Якщо ви їх не дивитесь, то ви дивитесь, ви можете в, в Ютубі це дивитися на якихось ще телеграм каналах Взагалі. Дуже просто. І ПСО можна проводити саме через uh, uh, канали комунікації, такі як соціальні мережі, наприклад, і месенджери. До речі, як ви думаєте, от ви згадали такий приклад і ПІСО, коли системно приїжджали російські артисти? Сьогодні, коли більше захищені навіть фізично наші кордони, тим, що росіяни не можуть в'їжджати, сьогодні, коли заблоковані російські державні сайти, навіть сайти російських інституцій, коли заблоковано багато проросійських ресурсів в Україні. А якщо тепер вимірювати? Таку середню температуру по все одно українській аудиторії чи допомогли ці кроки, чи зробили вони нас більш захищеними від цього всього, від російського впливу? Так, безумовно. Я вважаю, що звичайно що потрібно різними методами боротися з інформаційно-психологічними операціями впливами. можна фізичними, наприклад, так як е, робить влада, там забороняючи е, якісь контенти. До речі, там тот же контакт, коли було е, заборонене, то зараз є статистика, то скільки людей людей заходить заходило до того скільки зараз, скажімо, там там буквально залишилось відсотки тих, хто користується та через VPN, наприклад, і більше того, вже є можливість користуватися через ВПН заходити. А кількість людей, які користуються уже свідомо контактом, зменшується тому, що це звичка, як правило, взагалі все, що стосується там, де є російська власність. То звичайно, що це вже потенціальне ПСО. же телеграм-канал, давайте ми скажемо про те, що більше 90% співробітників телеграм-каналу це люди з російськими паспортами. Ну і власник. відповідно, дуров теж. Тому ми розуміємо, що інформаційна політика цих телеграм-каналів вона буде проросійська. Вони зараз розуміючи, що їм не так легко заробити. Заходити в інформаційний ринок український, то вони починають, скажімо так, мімікрірувати під український інформаційний продукт. Да, от буквально сьогодні я подивилася відео про те, що вони зробили відео про те, що Кого ти захищаєш? Напевно на те, що діти наших високопосадовців не йдуть в армію, а йдуть тільки діти із таких от, да, бідних сімей. Вона українською мовою знята. Во там актори знімаються, які знімалися в українських фільмах. Тобто вони починають мімікриєве для того, щоб бути ближче до цільової аудиторії української. І іноді люди наші навіть не можуть, якщо у них немає такої високої ступені критичного мислення, зарізнити деякий продукт, якщо він українською мовою. Так, і насправді навіть з того, що ми бачили, ми, власне, як фактчекери, часто спростовуємо ці відео. Інколи йдеться навіть про те, що людина, можливо, не те, що не критична. Чічно сприйняла, а справді той же штучний інтелект, ті ж програми відеоредакторів, фоторедакторів, вони дуже багато де безкоштовні, і це спрощує доступ. І навіть сьогодні з'являються ті ж відео, де нібито в етері телемарафону заявили голосом yeah, yeah, yeah. ведучої чи інші новини. Це правда, все більше цього мімікрування і те, що говорять, до речі, навіть за кордоном наші колеги. що Коли Росія хоче просунути свої фейки, вона, звісно ж, не через рашу туди заблоковано йде, а робить відео, де стоїть лого BBC чи Bellingcat. тобто. То ті бренди, яким довіряють. Але ось до речі, коли ми говоримо про саме інформаційну війну, як ви вважаєте, добре, ми стали сильнішими порівняно з 2014. А наприклад, від початку 2022-го ті кроки, що були зроблені, наприклад, державою, а можливо, ні, можливо, також і громадським сектором, ми стаємо сильнішими чи вразливішими? Коли у нас починаються проблеми на фронті, у нас, скажімо починає обострятися ситуація соціальна всередині. Mm -hmm. Що робить Росія в таких? бере ті проблеми, які є в суспільстві, починає їх, скажімо так, абсолютизувати. Тобто от є проблема корупції, наприклад. Да? Ну, вона є во всіх країнах світу. Ми тут, скажімо, не унікальні, і в США вона є. У нас є рейтинги сприймання корупції, які у нас, наприклад, нижні, ніж Російська Федерація. Але є проблеми. Проблема. Є проблема, наприклад, мобілізації, є там ще якісь проблеми. І вони, тобто, не, не можна проводити ПСО на фейках. Як правило, береться факт, який існує, і його починають туди накручувати інформацію. І, звичайно, що людина це гебельсовська абсолютно формула 60 на 40. Тобто 60% правди, 40%. брехні. Якщо людина знає, що да, у нас є корупція, да, у нас є проблема з мобілізацією, а далі те, що розповідає Росія, і Додає туди а, свої судження, сенси і вона також сприймає це як а, правду, і це є велика проблема. Звичайно, що, а якщо ще додати діпфейки якісь інформаційні технології, то картинка взагалі виглядає дуже правдиво, і з цим дуже складно також правда працювати, тому що коли ми говоримо, наприклад, там пересічному глядачеві, читачеві, про те, там що це ось дезінформація, наприклад, та чи та інформація про корупцію, нам говорить, ну а хіба її немає насправді? І це дуже зрозуміло. Міло, і тут дуже ви правильно наголосили, тому що складно донести, чого це частина інформаційної операції, коли по факту ми бачимо, що дещо із цього є правдою. Знаєте, я в таких випадках своїм студентам, коли вони мені теж таки кажуть, говорю, знаєте, я кажу, в корумпованій країні жити можна, а от в окупованій ні. Тому потрібно тут головне ставити пріоритети. Тобто, що для тебе на першому місці? Якщо у нас соціологічне опитування ще в 17-18 році до початку повномасштабного вторгнення, яка найбільш велика проблема для України на першому місці ставили корупцію, а потім війну. Розумієте? Тобто це неправильно, скажімо, пріоритети, які суспільство виставляло. Тобто на першому місці завжди війна буде. В нормальному суспільстві, в здоровому суспільстві, яке розуміє, яка найбільша загроза для її існування взагалі цивілізаційного існування України, а з корупції, ну, є європейські країни, які живуть і продовжують боротися з корупцією. Ось тут ви на дуже цікаву думку наштовхнули. Фактично, до 22-го року у нас ще активно діяли проросійські ресурси. Ну, деякі до 21-го, які були заблоковані, так. там телеканали і тощо, і де були приходили колишні представники. ПЗЖ, наприклад, представили, приходили інші прибічники Януковича, що спершу тікали з країни, потім поверталися, і в них була ціла тепла величезна платформа, аби вони сиділи, і розповідали, що війни як такої то немає, і Україна сама винна в агресії Росії, і взагалі як це ми там а, страждаємо в економічному плані, тому що не обґрунтовано від Росії відвернулися як від партнера. І тут таке питання також виникає: як ми собі зараз озираючись назад, дозволяли з 2014 року. Щоб насправді ці платформи існували, і зрозуміло, що питання складне, бо поруч є демократія, свобода слова, щоб yeah. потрібно, щоб різні платформи були. І сьогодні, коли ми коли у нас там європейські партнери, наприклад, запитують, ви стикнулися вже з навіть фізичною агресією, що ви скажете про ваші помилки в інформаційній безпеці? Хочеться їм сказати власне про ці кроки, коли ми дозволяли навіть війну заперечувати, як вам здається, взагалі, наскільки це ще також був шкідливий внесок у все, що було з українською інформаційною політикою? Я би хотіла сказати нашим європейським партнерам, нагадати їм, як вони. Нам, біля рукам, коли ми відкривали і сказали, що ми відкриємо міністерство інформаційної політики, тому що нам розповідало, що це міністерство пропаганди, і були там персонажі і в Європейському Союзі, які починали казати, що ой-ой, в Україні починається тиск на свободу слова, тому що міністерство інформаційної політики це таке міністерство пропаганди Орловське, яке зараз, зараз буде все блокувати і таке інше. Це ще я для наших для розуміння ще в 2014 році, правильно, да, коли да, вперше да, з'являлося да. міністерство? коли вперше тоді ще міністром був стець, да. І е, коли ми казали, що в умовах війни для нас це життєво необхідний момент, Європа це не розуміла. Але коли вже почалась повномасштабна вторгнення, у них почались дослідження, які показали про те, що Раша туди точно так же введе смислову війну на їх територіях. Що вони зробили? Вони почали блокувати Раша туди, там санкції по. Почали вводити законодавство Франції, закон проти російської пропаганди і таке інше. Тобто вони зараз проходять той шлях, який ми почали проходити в 2014 році, тому що ми розуміли наскільки це важливо для цієї війни. А те, що було весь цей час до повномасштабного вторгнення, ну да, це ми повинні зрозуміти, що будь-який канал це ще й бізнес. Був у кожного олігарха, фактично був свій канал, тому що це один із варіантів було його присутності, скажімо так, при владі, донесення своїх якихось інтересів. І звичайно, що ці канали вони були з одного боку бізнес проєктом з іншого боку, проєктом політичним для них. І до того моменту, поки ми не змогли довести, що ці канали шкодують. Скажімо так, національної безпеки, ну, закрити їх, і боротися з ними було неможливо. Хоча ми розуміли, що да, це, це, до речі, ну, я думаю, що тут суспільство саме винно, тому що давайте згадаємо, скільки часів українське суспільство голосувало за. Комуністів, наприклад, да? скільки у нас основала комуністична партія, за які голосували, скільки у нас голосувало за партію регіонів, наприклад. І якщо ви у нас є представництво цих політичних сіл, воно повинно бути в інформаційному просторі представництва. От воно фактично і представляло думки тої частини українців, які жили в руському мірі. А до речі, якщо зараз говорити про цих діячів, деякі з них уже навіть в Росії намагаються формувати оці так звані рухи українські, так, наприклад, як Медведчук з тією ж другою країною, так, і так. всі ці такі смішні хочеться сказати проекти для нас, як українців, бо вони жодним чином не презентують. Наші політичні погляди і так далі. Але як вам здається, ось коли ці колишні ведучі, експерти, хоча б псевдоексперти, скоріше, утворюють такі проєкти за кордоном? Це може мати якийсь практичний вплив на імідж України, на нас взагалі чи нам треба на це зважати і щось робити? Звичайно, з Звичайно, Вони роблять це постійно uh, у Росії є дуже потужні лобі. Вони перекупають режисера в того ж Кустурицу, згадайте, який там. Зараз, до речі, він знімає один із фільмів про Крим, кажуть, що теж буде запускати, звичайно, на російські гроші. Тому розумієте, російський русський мір це був такий потужний проєкт кремлівський, який постійно накачувався грошима. І ці гроші, вони як щупальці, вони заходили і в Європу. Подивитися, ті ж Оскари на Каннському фестивалі. Ви знаєте, мабуть, що там були. Регіональне представництво. Тобто, кожен фільм, там, Один фільм, наприклад, брався з Африки, так. один з, Австри, там, з Австралії, один з Східної Європи, один з Західної Європи. І Східна Європа була повністю окупована російськими фільмами. Це основна площадка цього Канського фестивалю. Там були ще додаткові там, фільми, площадки, де можна було показувати Україну, але основне куповувала завжди Росія. І Канський фестиваль, який я що російські фільми. Буде, скажімо, більш краще продаватись, да, тому що російськомовного там населення більше і все інше, тому що він дуже часто спонсувався російськими олігархами всі ці фестивалі, і вони казали, нам вже не потрібно східної Європи. У нас є там Давайте згадаємо, наприклад, Канський фестиваль 22-го року. Вже почалася війна повномасштабна в Україні і займають на основній площадці, Вони беруть російський фільм Серебренникова дружина Чайковського. Так, так. І вони там займають перше місце. А фільм Слабошпітського, наприклад, плем'я, да, він десь там на Маргінасі. Там вони пройшов. Теж на Канському фестивалі, але там на додаткових показах. якісь. Так, да, Він взяв свої там призи, але це не був той масштаб, який ми би хотіли. Тобто Росія завжди через свою е, публічну дипломатію, яка дуже класно е, фінансується, і плюс вони фінансують політичні партії, якісь там праворадикальні, наприклад. Альтернативу там, для, Німеччини, для Німеччини, да, практично скрізь в кожній країни, в Австрії ці партії. І через них, так полізні ідіоти, скажімо так, які сидять на російських грошах, і звичайно, що Україні тут важко. тут Ми можемо тільки, от після початку повномасштабного вторгнення, ми документальними зараз фільмами, цим свідоцтвами про ці жахи, ми трошки цю Європу стихнули і показали, що насправді відбувається. До речі, якщо ми говоримо саме про смислову війну, а якщо подивитися на те, що робить Росія, яку свою відповідь ми намагаємося дати, ось ваша така дуже особиста оцінка. Ми смислову війну програємо чи виграємо. Розумієте, смислова війна взагалі, вона е, буде вестись постійно. І це завжди будуть такі, як шальки та буде... То ми то вони. Е, то вони, да. У 22-му році ми вважали, що все, ми перемогли вже на цей контент, скажімо, на цей інформаційний простір наш національний, російські сенси будуть заходити. Але дивіться, вони вже теж навчаються, вони мімікрують, вони нові технології з'являються. же діпфейк, наприклад, які вже е, е, важко перевірити. З класичному громадянину побачити, розрізнитись з правди. Тобто, життя теж не стоїть, техніка не стоїть да, на одному місці. Все розвивається, і тому звичайно, що це буде завжди якісь такі качелі, які будуть хитатися. Нам дивіться, у них є чотири цільові групи по відношенню до України. І псо працюють у них на чоти групи. Перша це україиці на окупованих територіях, Де це українці в Україні, треє це українце в Росії,в – це українці в Європі, ті, які виїхали. На ну, от чот 4ри основни ціевой аудиторії для російських і псоО. Звичайно, щоб під кожну цю цільову аудиторію вони обирають свої канали комунікації, тому що, угу. наприклад, для українців України дуже важко пробитись, вони там свої технології Ізольовані да, вже. Звичайно, вони там будуть вигадувати що завгодно. Для українців, наприклад, на окупованих територіях там проще, тому що там взагалі немає російських українських каналів. Вони їх просто заблокували. І залишаються тільки якісь там контакти особисті, якщо родичі зателефонують, або там, може, якісь через vpn інтернет Нет, але там теж це дуже слідкують за всім цим моментами. Українці в Росії, ну там взагалі проблем для них не повинно бути. А от українці в Європі, от там вони починають там через те, що ми казали, там полезних ідіотів, публічних інтелектуалів. Та ж російська опозиція може бути е, по відношенню до наших українців е, там, з представниками смислової війни, тими суб'єктами, які будуть їх проводити. Тому що дуже часто російська опозиція. Кажуть про те, вона відмовляється від відповідальності Росіян в цій війні. Вони кажуть, це Путін поганий. Війна Путіна, ось не штамп. Путіна. Війна. А ми, як би, от ми зараз він там змінить, чи він помере, чи ми його змінимо? І е, ми туди повернемося. Все буде знову так, як є не буде так, як є, розумієте, для. Хоча, може, ви навіть випадково говорились, але правильно, все як є буде. Тобто ніхто ніколи не говорить, що буде повернено кордони до 91-го року, що буде повернено Крим Донбас, а про це опозиція не говорить. Ні. власне. Вони кажуть про те, що ми знову будемо жити, будемо братями, ми знову будемо нормально там їздити один до одного. Тобто оці гуманітарні аспекти вони починають знову, вони грають на емоціях, розумієте? От те, що відрізняє там факт від фейка. Да, тому що факт він скучний, він такий сухий, знаєте, mm -hmm. дуже часто побудований на цифрах, на статистики. Тому я казала теж в одному з інтерв'ю, що фактчекінг це дуже складна річ, тому що людина так побудована, вона не хоче нічого там копатися, Вона читає якийсь заголовок, да, і вона йде на емоції. Фейк це завжди емоція. Яскрава, красива емоція, да? і тому о, факт завжди буде поривати фейку. І вони на цьому, і коли вони кажуть про те, що ми знову будемо братья, що ми будемо один до одного їздити, ми там будемо там, не знаю, ми вас будемо запрошувати до себе, вони грають на емоціях, особливо людей, які все це пам'ятають, у яких там є ті ж родичі, з яким зараз вони звичайно не, не спілкуються з ними. Тому я завжди кажу: у нас і у російської у так званих російських. Дорошах, русських різна ціль, різна мета. Тому ми не повинні, скажімо так, на них звертати увагу, тому що для них головне, що Росія залишилась той, якою вона є в кордонах, тих, яких вона є. Але якщо вона так залишиться, це завжди буде постійною проблема для нашої національної безпеки. Рано чи пізно. Навіть якщо там уйде як Путін, і прийде умовний Навальний, пойдет 5 років. Вони знову виберуть Путіна, тому що Росія в тому стані, в якому вона є, вона завжди буде хотіти сильної руки, тому що таку велику територію методами, скажімо, Якимось там і такий народ, який довгий час погружали в цей русський світ, по іншому їм вже керувати цим народом важко, тому вони завжди будуть повертатись до сильної руки, і це буде завжди загроза для національної безпеки України. А до речі, якщо ми будемо говорити про українців на тимчасово окупованих територіях, а якщо йдеться про окуповані дві 2022 році, ми розуміємо, що ситуація поки дещо краще, тому що дуже багато людей а, просто, звісно, не здатні висловлювати свою позицію під дулом фізичного автомата. Але є, наприклад, території, які окуповані вже 10 років, і там, де інформаційна ізоляція була повною, тобто відрізані українські західні джерела. Соцмережі російські, і звісно, там така собі теж ізольована бульбашка була. Як взагалі це величезний виклик, і зрозуміло, нема простої відповіді. Але що Україні треба буде робити, коли ці території будуть звільнені? Як взаємодіяти? Тому що протиріч буде багато, це очевидно. Так. Це найбільш боляче питання, тому що ми зараз я працюю в інституті навчально науковий інститут публічного управління державної служби. Ми готуємо державних службовців для тих тих, які будуть заходити на деокуповані території, і там, скажімо, да, повертати державне правління. Українське і для них це дуже серйозний виклик, безумовно. Але я не погоджуюсь з тим, що це може бути дуже довгий пролонгований процес, там який може займати там роки десятиліття, тому що при сучасних же, розвитку технології ми можемо дуже швидко, по перше, повернути туди інформаційний простір український технічно. А за допомогою є два основних потужних інструмента когнітивної деокупації: це культура і освіта. Все більше інших варіантів у нас немає, тобто туди потрібно повернути українську школу і українських вчителів, і відповідно знову ж культура. той же самий інтертеймент, наприклад, масова культура, яка національна українська культура, яка може змінити відбутись те, що пані Таміла Ташева, Якщо ви знаєте, представник Свісно. президента в, в Криму, вона це називає деокупація свідомості. Да? От деокупація свідомості через культуру світу. Варіантів інших немає. Культурна і освітня всі ці операції будуть якою мовою спершу чи пізніше? Ні, там повинні бути закони. Закони у нас дуже прості, та ж стаття в Конституції. Тому, безумовно, повинна бути українська мова. Єдине, що можливо, це питання до наших можновладців, угу. що буде якийсь перехідний, може бути Міністерство освіти на цих територіях дасть якийсь перехідний період, де буде викладання двома мовами і таке інше. Але я думаю, що це питання часу, повірте, це особливо діти. Дитячі світ. Відомість дуже е, гібка, скажімо так, вона дуже пристосовується. Як, з, з дорослими людьми там все просто. Там Головне дати їм роботу, да, вирішити їх питання виживання, скажімо так, якийсь мінімум е, до того, щоб вони спокійно себе почували соціальні пакети. А от з молоддю і з дітьми потрібно буде працювати. Дуже дякую вам за всі відповіді дякую. і за цю розмову. Я нагадую нашим глядачам, що з нами була Рена Марутян, докторка наук з державного управління. І це був подкаст Поговоримо, де ми розбираємо часто найпоширеніші міфи, стереотипи з нашого життя. І ось як сьогодні говоримо інколи навіть про цілі інформаційні війни. Лишайтеся з нами до наступних випусків.